Шафран Гейфеля вважають символом пробудження природи від зимової сплячки. Адже це перша весняна квітка, яка розквітає на ще не прогрітих сонцем галявинах. І навіть морози не лякають тендітну рослинку. А цього року весна зустрічає її сонячно. Квіти крокусу можуть бути пофарбовані в холодні фіолетові і блакитні, або в теплі жовті тони. Часом можна зустріти і білі крокуси. У народі ці рослини ще називають маслянками, сиренками або брандушками. Зазвичай цвіте шафран 20-25 днів у період з березня до кінця квітня. Але все залежить від погодних умов. Чимала кількість шафрану – цілі лілові килими – цвіте в дендрологічному парку «Березинка» неподалік від Мукачева. У вихідні дні парк збирає чимало охочих прогулятися свіжим повітрям та полюбуватись природніми красотами. Проте, на жаль, є й ті, хто приходить не тільки подивитись. Привабливість рослини зумовлює її нищівний збір на букети та викопування цибулин. І саме з вини людей шафрани зазнають свого винищення. Власне, тому ця тендітна квітка віднесена до списку Червоної книги України.